партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс. Фермерський стартап. Експерти назвали товари, що у попиті в Євросоюзі. Спецмит не буде. Україна змилувалася над білоруськими тракторами. Французькі корови люблять джаз. Оркестр на фермі піднімав настрій тваринам. Українські експортери можуть втратити до 700 тисяч доларів через блокаду транзиту товарів в Росію. Постачання продукції через територію Федерації здійснюється в основному до колишніх радянських республік Центральної Азії та Кавказу. Переважно це готові товари – цукерки, крупи, м'ясо та живі тварини. Найбільше постраждають виробники цукру. Спецмит не буде. Україна змилувалася над білоруськими тракторами. Про це заявили у прес-службі посольства України в Мінську. В свою чергу Білорусь також відмовиться від торгівельних обмежень стосовно українських товарів. Нагадаємо, торгівельна війна могла призвести до обопільного 40-відсоткового подорожчання експортних товарів в обох країнах. Війна за ринки. Україна запропонувала Ізраїлю посилено контролювати якість курячих яєць для відновлення експорту. Кожну партію перевірятимуть окремо. Нагадаємо, Ізраїль припинив імпорт українських курячих яєць через виявлення у них бактерій сальмонелли. До заборони в Ізраїль постачали 10 мільйонів яєць дві українські компанії. Антикризова пропозиція. Через брак фінансів росіянам роздаватимуть корів. Тварини дістануться малозабезпеченим сім'ям у Туві. Таке рішення прийняло керівництво краю. На родину виділятимуть по одній корові. Самозабезпечення – це шлях до подолання бідності, вважають у цій Сибірській республіці. Тварин уже виділили на 300 сімей. Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс. Гриби та баранина на експорт. Такий фермерський стартап у 2016-му принесе непогані прибутки, кажуть експерти. Завдяки зоні вільної торгівлі з ЄС фермери можуть вже сьогодні продавати продукцію за кордон. Успіх грибної теплиці або баранячої ферми гарантований. Конкуренція тут майже відсутня, а квоти, встановлені в ЄС, українські виробники не використовують. Якщо грибний бізнес можна почати з 200 доларів, то стадо овець у 100 голів увійдеться щонайменше у 50-80 тисяч гривень. Знайти гроші на бізнес – півбіди. Головна проблема фермерів-початківців – земля. Згідно закону, кожен українець має право на 2 гектари для ведення особистого господарства і 12 соток для садівництва. Для фермерства площі більше – в середньому від 3 до 10 гектарів землі. Усе залежить від розмірів села, площі угідь державної або комунальної власності та кількості фермерів у районі. Але отримати хоч якийсь клаптик землі безкоштовно фермерам практично неможливо. Більшість ділянок вже роздано. Тільки дивлюсь на публічну кадастрову карту, мій землевпорядник, і роздивляється, скільки ж нарізано вже земель. От наш резервний фонд, який був у сільській раді в землях, він вже відданий. Землі запас вже віддані і не нашим громадянам. Претендувати на безкоштовний пай може тільки фермер із аграрною освітою та досвідом роботи. Аби отримати ділянку, спершу бізнесмен має її знайти та написати заяву у сільраду. Коли заява розглянута, то фермер йому дається дозвіл на розробку землевпорядної документації для відведення цієї земельної ділянки. Фермер звертається до землевпорядної організації, яка на протязі 6 місяців, не більше 6 місяців, робить відповідні землевпорядну документацію. Відмовити фермери можуть у разі, якщо земля зайнята або не пристосована для господарства. Але навіть коли сприяють у всі обставини, отримати наділ нині практично неможливо. Тому більшість фермерів орендують угіддя у пайовиків. Французькі корови люблять джаз, а їхні господарі не відмовляють тваринам у задоволенні послухати музику. У французькому курортному містечку Аутранс французькі фермери найняли американських музикантів, аби ті заграли для рогатої публіки. Розвага виявилася цікавою не тільки для туристів. Коровам теж сподобалася гра оркестру, а згодом вони ще й почали підтанцьовувати у такт мелодії. Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс.